це така образна картинка, що має створити відчуття необхідності, як пожежа, так, яку необхідно зараз гасити. Серафіма Лівенштейн показує плакат, який принесла до пам'ятника Шевченкові. Тут написано: «Я хочу, аби ви запанікували». І тут є палаюча планета. Звичайно, планета не буде палати у прямому розумінні. Тут студенти та школярі. Акцію називають «Страйк за клімат». Вимагають від влади звернути увагу на кліматичні зміни, каже співорганізаторка заходу Тетяна Несміянова. Ми вимагаємо офіційного визнання надзвичайного кліматичного стану, початку роботи над усуненням цієї проблеми. На початку ми повинні визнати національний курс на 100% відновлювальної енергетики. Це сонячні електростанції, вітряні електростанції та інші. А у мене мрія є, 100% ВДЕ. Нам жити на цій планеті більше, ніж дорослими, нам залишиться все спадщина. Люди не усвідомлюють те, що відбувається, і те, що вони можуть з цим зробити. Я не перу на температурі більше, ніж 30 градусів. Наприклад, ще дуже популярна річ, коли люди набирають електрочайник повністю, хоча хочуть випити просто одну чашку. Я так само набираю собі рівно, скільки буду пити, стільки набираю. За півгодини акціянти рушають Сумською до обладміністрації. Захищай! Це всесвітня акція. Харків до неї долучається вдруге. Вперше страйкувати виходили в березні, каже Несміянова. Сьогодні чорна п'ятниця, коли багато брендів роблять знижки на свої товари, і це провокує масове перевиробництво, масове переспоживання. Тому ми протестуємо, ми проти цього, тому що це не екологічно, це призводить до змін клімату. Наприклад, м'ясо я не споживаю вже дуже багато років. Пластиком не користуюся також доволі довго, більше 3 років точно. Зараз це такий позитивний тренд. Біля обладміністрації учасники страйку пробули півгодини. Маргарита Дешкіна та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.